Сімейне виховання, стверджують фахівці, забезпечує дитині нормальний фізичний, моральний, інтелектуальний та соціальний розвиток. Дає змогу їй стати повноцінним членом суспільства, і жодні суспільні форми виховання не можуть замінити дитині сім'ю. До державного закладу дитина може бути влаштована лише тоді, коли вичерпані всі можливості для влаштування її в сім'ю. З 2010 по 2015 роки під час дії нашої обласної програми в області щороку збільшується кількість дітей, влаштованих в сім'ї громадян. Переважна більшість подружніх пар бажають усиновити дитину віком до 5 років. А ще при усиновленні велике значення, звісно, має здоров'я маляти. Рання діагностика захворювань та ефективне системне лікування – пріоритет діяльності обласного будинку дитини. Це є безперервний процес. Немає такого, щоб він, знаєте, десь перервався, десь ми там почали, закинули. Тобто, передусім, це рання діагностика. Діагностують як лікарі, так і наші медичні працівники. У нас три логопеди, у нас дефектолог, наші всі… У нас маса методик. А ще в області, як експеримент, поки що на 2 роки вводиться така форма виховання, як сімейний патронат. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та соціально-психологічна реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або законними представниками складних життєвих обставин. Це важливо, зазначають учасники засідання, оскільки в області серед усіх дітей, які залишилися без батьківського піклування, лише третина – це біологічні сироти, а більшість діток – сироти соціальні, тобто сироти при живих батьках.